У Мексиці скаути відсвяткували річницю утворення своєї організації, взявши участь в екологічній акції. Вони зібрали металеві банки, а потім на головній площі столиці країни створили гігантську лілію. Більше про акцію дивіться далі у сюжеті. Гігантську квітку зі сміття склали скаути на площі Конституції в столиці Мексики. Довжина лілії – 90 метрів. Її зробили з металевих банок, зібраних у всій країні. Ми формуємо розуміння того, що необхідно переробляти відходи. Це дуже важливе питання. Ми зробили з бляшанок лілію – символ асоціації скаутів у Мексиці й у всьому світі. Перероблення відходів дуже важливе, але не всі думають про те, щоб запровадити його в повсякдення. Ми – скаути, і якщо знаходимо щось придатне для перероблення, то збираємо. Захід присвятили 96-й річниці Асоціації скаутів у Мексиці. Усі зібрані бляшанки здали на перероблення. За це отримали майже 20 тисяч доларів. Частину грошей пожертвували притулкам для дітей-сиріт. Ще частину передали постраждалим від землетрусу в Туреччині й Сирії. Світова організація скаутського руху працює з 1920 року. До неї входять десятки країн.